Ну, я вчора, фактично, 16 червня, близько 21 години, мені подзвонили жителі Гайвугу і повідомили, що турки знову незаконно добувають кар'єр у лісі, ну, відкрили кар'єр, добувають пісок. Я поїхав туди, взяв колегу, поїхали на цей кар'єр, перекрили автомобілям рух, визвав поліцію, все. І десь так, слідчо-оперативна була у Орлику, тобто я чекав, фактично поліція, заява написана була, і слідчо-оперативно чекав десь до пів-першої ночі. Тобто прочекав і приїхав, повернувся додому. Близько двох годин стався якийсь такий хлопок якийсь. Я думав, що опять уже хтось мені вікна б'є. Ну, бо як займаюся активною життєвою позицією, борючися з незаконними кар'єрами, з злочинцями. Тобто чекаю завжди якого-небудь сюрприза. Тобто хлопок стався і син проснувся і кричить, що, блін, машина горить. Тобто десь в районі близько двох годин полум'я тут, я ж вискакую, чому був, почав гасити його, те, що є можливості. Але, як самі зараз побачите, це не електропроводка. Ось ви бачите, ось видно, що ось воно лилося, ось вигоріло ця частина, коли під капотом горіло, ось воно погоріло на мотор. Моторний відсік ось вигоріло, і в салоні там теж фактично весь бензин пішов туди, і салон згорів. Хлопок той, що був, це, ось йому поглянути, це згоріло колесо, ось воно знизу. Оце такі речі, ось йому подивитися, спалило це пов'язано, ось воно вигоріло, салон погорів, панель горіла, воно поплавилось там. Тобто ви думаєте, як воно було? Ну, от. Воно було? Уявімо картину. Як воно було? Поліцейські... Машина тут стояла. Машина тут стояла, я не відганяв її. Поліцейські приїхали на мій виклик і дослідили. Вони, невідомі особи, прийшли, в принципі, можна було через фірточку піти. Тут є фірточка в мене до сусідки, а вони полізли через забор. Ну, тобто навпростець. Там сітка є, рабиця стоїть. Вони її віджали, через неї перелазило. Високі, ну, вірячи експертам, це високі люди були, поперелізли через сітку, облили бензином, підпалили автомобіль і тим же ходом через сітку, не відкриваючи калітки, розумієте, можна через вийти, як білі люди, лізли через забор і втекли. На пошкодження автомобіля серйозні? Автомобіля згоріла проводка, фактично, тут вигоріли доступ там, де комп'ютери, вони повигорали. Тобто я не знаю, скільки це. Ці подушки, як бачимо, згоріла, де, ну, вона не стрельнула, ну, вона, там, де механізм подушки. Ну, тобто, по приблизних підрахунках, пострадав. Ну, це десь, ну, можливо, краще нову купити машину, фактично, тому що, а як відновлювати, це десь, я дзвонив на Полтаву, десь тисяч від 150, щоб відновити машину. Серйозно? Да, але це те, що кинув, я так розумію, злочинці розраховували, що воно все згорить. Тому що це як машина, це знаряддя, моє знаряддя, як мої ноги для того, щоб проводити розслідування як журналіста. От ви ж розумієте. Страховка є. Страховка, ну яка страховка, як обичного автомобіля, так. Да. А сюди поліцейські швидко приїхали? Поліцейські, так, да, вони десь фактично після того, як визвав, я потушив машину, воно ще диміло, ну так, щоб по полум'я збив. Потім визвали поліцейські, ну фактично хвилин за 10 поліцейські приїхали. Тобто досить швидко відреагували, і хвилин поліцейські приїхали. І хвилин через 5-10 приїхала слідчо-оперативна група. Тобто досить оперативно тут... Не казали за ознаками, якої будуть відкривати? Пошкодження, ну, 194-та, здається, пошкодження майна, піджог. Ну, це такі речі, так що... Що далі, якщо думаєте робити далі? Далі, думаю, ну, мені як журналісту і громадському активісту, це мої ноги, прийдеться десь шукати автомобіль. І далі займатимуся діяльністю, тому що ці речі... Припиняти не буду? Ні, припиняти я не буду, тому що я розумію, коли злочинці дергаються, значить на правильному шляху я стою.